Після успішних ударів українських безпілотників по військових об'єктах у Ленінградській області російська влада розпочала процес встановлення систем протиповітряної оборони С-300 навколо Санкт-Петербурга. З інформацією, отриманою з телеграм-каналу Астра, повідомляється, що після перших атак безпілотників на Ленінградську область місцеві мешканці помітили в регіоні працюючі зенітно-ракетні комплекси С-300. Відеозаписи зняті одним з місцевих жителів показують, як один із комплексів блокує дорожню частину, намагаючись розвернутися.